Перезавантажити відносини з Росією і почати з нуля неможливо. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Рекс Тілерсон в інтерв'ю телеканалу NBC. Думаю, терміни на кшталт перезавантаження відносин використовуються надто часто. Перезавантаження неможливе, бо неможливо стерти минуле і почати все з чистого аркуша. Ми стартуємо з того місця, на якому знаходимося зараз, сказав держсекретар. Він також зазначив, що наразі відносини між Росією та США перебувають на найнижчому рівні з часів завершення холодної війни.